Німецька мова є однією з найуживаніших мов у світі та є рідною мовою багатьох країн Європи. Тому її знання відкриває чимало дверей за кордоном. Зокрема, полегшує вступ до навчальних закладів, стане у нагоді під час подорожей та у роботі. Починаючи з 80-х років у світі близько 40 країн мають можливість приймати у себе такий іспит. Це є іспит на знання німецької мови. Кожного року майже 12 тисяч школярів по всьому світі складають цей іспит. І з гордістю можу сказати, що цього року наші учні теж є учасниками цієї програми. Троє учнів із міста Мукачева отримали минулого тижня сертифікати на знання мов. Це називається німецький мовний диплом другого ступеня на знання мови рівня С1 і Б2. Готуватися до складання іспитів зі знання мови учні закладу почали близько 5 років тому. Щодня працювали над вдосконаленням лексики, письма та збагачення словникового запасу. Цей шлях був нелегким, але ми маємо результат. Деякі моменти не так відбулися через війну, але ми все-таки зробили, ми дійшли до цього. З гордістю можу назвати імена цих дітей, ним мають всі пишатися. Хочу подякувати їхнім батькам за неймовірний вклад. Це є Солецька Євеліна, Логойда Адель та Скиба Каміла. Ці діти показали високі результати. Рівень володіння мовою на рівні Б2 та С1 означає можливість вільно спілкуватися іноземною мовою на розмовному рівні. Через повномасштабну війну складати іспит довелося в Україні. Проте після здобуття сертифікату учні все ж поїхали до Німеччини. Так як наші німецькі колеги виїхали з України з початку повномасштабного вторгнення, то ми, як учителі німецької мови, мали перебрати на себе роль тих, хто приймає ці іспити. Поїздка вкотре стимулювала дітей до вивчення мови. Ми були цього року у німецькому таборі 2 тижні в одному з німецьких міст, де для них було влаштовано дуже багато екскурсій. Дуже для хлопців була найкраща мотивація. Вони зустріли в місті Бремен нашу збірну по футболу. Зробили з ними фото в той час, коли наша збірна там грала. І вони приїхали, це були ті учні, які здали ДСТ-1. Вони приїхали, і ми з ними зустрічалися. Ми будемо вчитися, ми хочемо вчитися далі. Ми складемо іспит ДСТ-2. У них така з'явилася мотивація. Задля популяризації та заохочення до вивчення мови у школі функціонує літній табір, де з учнями щодня займаються та вдосконалюють їх рівень володіння німецькою. У нас дуже багато ігр, у нас різних багато розвиваючих матеріалів, тільки це для того, щоб не йти по стандартній формі навчання. Пишуть слова не за столом, пишуть там, де їм зручно. Хто де собі сів, окремо так вони пишуть слова. Якщо один день ми вивчаємо щось конкретно, закріплюємо цю лексику, на другий день просто ми її згадуємо. Не тільки усно, а ми згадуємо її у всіх аспектах. Зараз буде гра у нас є гра «Людина», будемо по ній працювати. У нас є різні види ігр саме в інтернеті, які можна використати і з ними проводити. Це так само закріплюючий матеріал. Німецька мова розділяє понад 60% свого словникового запасу з англійською. Тому діти, що вже мають певну базу знань, легше вивчають мову. Тут треба мову і любити. Як будь-хто любить свій предмет, правда, мову треба і любити. Безумовно, треба і зацікавити дитину, ну і дорослого, якщо це доросла людина, для вивчення цієї мови. Мотивація? Ну, мотивації зараз дуже багато. Матеріалу багато, кордони вільні. Можна відходити від бік стандартної форми читання письмо, діалогічне мовлення, і під час всього цього процесу ніхто не забороняє використовувати різні види ігор. Діти з задоволенням відвідують табір та діляться враженнями. У нас тут кожен день, я вже місяці вчу. І подобається тобі? Складна мова? Ти... Не дуже. Похожа на англійську. Треба просто англійську знати, і німецька просто похожа на англійську, і слова вже легше. Софія відвідувала німецьку школу. Дівчинка розповідає, що знання краще закріплюються у мовному середовищі. Мені подобається, вона досить легка. Я десь з початку війни почала її вчити, тому що я просто переїхала в Німеччину на півроку до дідуся і бабуся. Легко вчити, особливо дуже добре мені вчилося у школі німецькій. Там діти усі доброзичливі і
просто невозможно там заплакати. Вивчення будь-якої нової мови передбачає, що ви будете робити це на перших порах. Головне – не перезавантажуватися. Знання іноземної мови завжди стане перевагою та відкриє для вас чимало можливостей.